Ми вже тренажерки. На тренування я йду не саму. Так, це прихорашується. Зараз буде. Ми такі через місяць похудавші. Ну мені треба десь такими, ми повинні схуднути. Сіловня. Бля, таким образом життя. Я хоч трішки вас зможу замотивувати. От хто храпун у нашій родині. Щось сниться йому. Дригається. Ого, як затягує. Батуха. Так і живем. Я зібралася. Ой, там не видно. Там у мене прибудка на передягання. Я би, звісно, що хотіла щось би підзняти, але я не знаю ситуації, яка там буде мене чекати. Чи буде можливість, чи ні. І чи буде багато людей, чи ні. Я теж не знаю, і там хто. Тому про свої враження я, напевно, розкажу. А ще хотіла сказати, що на тренування я йду не сама. І не з чоловіком, як ви могли зрозуміти. А з ким зараз побачите? На вулиці зимно. Недаром я надягла шапку і взяла в чоловіка баф. Отжмокала. Він в ньому взагалі практично не ходить. Взимку, можливо, пару раз. От, я чекаю. З тої сторони я вже бачу цю спортсменку. Бачу цих вже спортсменок із осідла Мазурського, Мрунговських. Цікаво, чи це буде тільки раз, чи це буде багато разів. Дивіться! Привіт спортсменам! Бляха, треба було щось на голову надягати. Чи тебе капюшон? Твої ставки? Твої ставки. Перший і останній раз, чи ні? Думаю, ні. Думаю, що не останній. Ну, я теж надіюся. Мамі теж йдемо, нам в шоці. Бля, ну тут так прохладно. Коля мій на теніс пішов. На 7 часов вечора. Порозлазилися. Інтересно, я там зможу піднімати? Я вже про це думаю, як ти там будеш знімати. Ну ні, ну я на таймаскі, хотіла би поставити, але я не знаю, коротше, як там буде, чи можливість чи ні. Зараз там так людей. Да. Там, мені в підрумку зайти. Там це, там зараз скільки людей буде, бо це вечір. Тобі? Да. Мені ні. Щоб зараз знаєш, якої ситуації не було. Що ми приходимо, а вона каже, місць нема. А у тебе ж є місце, але ні, то в мене нема. У мене просто анімент куплений на місяць в тренажерку і все. Я думала, що можна. Ні, ні. Ну у нас усі надіжди на Маріну, що вона нам приходила. Ти за себе казав, за мене казали? Ні. А що, як там в одній групі якісь по 18 людей ходить? Та ні, я думаю, небагато буде, уже той другий павер відкривається. Самий власник? Так. Да. Ну ладно, ми вже тренажерки. Тут халки всі. Все, пішли? Дякую. Так, віме, віме, як я десь бив. Що? Що, пані повдя? Ну вім. Я вім, аж на сам, ну вім, вім, ну. Звісно, була колись ходила. А дуже давно. Ну, воняють. Нестепи.
Так, а я не пам'ятаю, як цим користуватися. Так, це прихорашується. Зараз будемо подивитися, яка ти будеш виходити. Давайте вже відкривайте. Ну, до речі, небагато людей, я думала, буде більше. Кристина, запомніть нас такими, ми повинні схуднути. Кристина, давай, полотенце вбирай, запомніть нас такими, не ховайся. Все, бо тут група друга виходить. Кристина, я роблю трек перший раз. І що, будеш ходити? Все нормально. Нормально? Покажи лице. О, можеш позагорати. Позагорати? Він. Дякує, до відзяння. І що? Карне, то один тиждень 100 злотих. Приколи. І що, Крістін? Треба, знаєш, що? Ого. Треба, знаєш що, мотивувати себе. Представ, ми такі через місяць похудавші. Ну мені треба схуднути, бо я, блін, скільки я набрала? Я важилася 2 дні назад, 63 кілограми, бля, важу. Мені треба трошки потягнутися. То турнік для того, щоб підтягувати. Ну мені треба. Я б не хотіла худати. Просто, щоб... А я би хотіла... Я би хотіла ще, ну скільки я важила, не брати хвороби моєї, бо під час хвороби я важила 57, але якщо не брати хвороби, то я важила, напевно, 58-500, напевно, саме менше. Ну так, да. Слухай, блін, я кожен день щось їм гидке, ну типу шкідливе. Ніч булочки, вчора то був? Ні, позавчора. А вчора я піво одне випила, представ? П'ю, але вчора було 2 роки скоро, як ми разом. І ми договорились пиво пити. Краще було б шампани. Ні, ми договорились пиво пити, і в итоге я сама пила. Ну, в общем. Ну, так, да, трохи позабивав. Я скажу так, я ніколи не хотіла на фітнес ходити, але ну, треба з чогось починати. Ну, прикольно, слухайте, блондинка, дівчина, видно, що займається така прес є. То вона, блін, фігача, як та коняка. Дві гарні, щоб... Ну, та блондинка більше, та що в татухах, та більше. Ну, але взагалі дві гарні. Треба ходити. Валить, так? А ти бачила, як ми в шатні зайшли? Дівчина така в рожевих шортах з жопою такою зайшла, ага. Гарною. Вона не гарна.
Ну я не знаю, я тільки дивлюсь на її жопу круглу. Да, але помимо велосипедок, вона й штани вдягне, в неї та жопа є. Задоволені. Завтра буде тяжче. Ну, я скажу так, що я вдома займалася. Там теж темп такий треба тримати. Ну, ми все робили те, що легше. Бо я розумію, що якщо я буду валити так, як ті дівчата, то я, бляха, там половини не зроблю. Ну, класно навіть отак взяти, вийти кудись, да? Не дома лежати, а просто ти така, о, Триша, ну, піду розвійся. От таке сучасне, сучасне життя, да, якесь. Кудись десь виходиш, типу, не тільки десь поїсти і випити. Таке, чувствуєш себе людиною, таке сіловня. Бля, надіюсь, це не останній раз, бо буде стильно. Та не послідно. Да-да-да-да. Надіємося, надіємося, що це... Ладно, пішли по домам, бо холодно. Все, пока. Пока, подруга, по сіловні. По роботі, по сіловні. Я скажи, що там і хлопці ходять, може Ігор на следующий раз прийде. Все, пока. В суботу йдемо тренуватися. Следующий кадр в суботу. Та ні, зайнята. Ой, такий насичений день вийшов. Ну, класно позаймалися. Я не скажу, що для мене було максимально тяжко. Я не скажу, що максимально легко. Ні, були деякі вправи тяжко. Слухайте, я не займалася із серпня. Ні, з кінця липня. То значить серпень, вересень. Зараз жовтень. 3 місяці не займалася. Ну, тяжко. Тяжко повертатися, тяжко не жрати. Слухайте, нажрала за ці... Серпень, вересень, за 2.5 місяці нажрала 5 кілограм, виходить. Ну, представте. Це все, це переїдання якесь, сладке, все те, що хочеться. 58 я важила, мабуть, в серпні чи в липні. 58,5. Потім, о, ноги трохи забились. Перед весіллям, напевно, 59,5 або 59,9, щось такого. Після весілля пішло моє правильне харчування практично до дупи. Ну і все, так я набрала ще після весілля 3 кілограмчика. Ну, в ітогі плюс-мінус 4-5 кілограмчиків. Це з тим урахуванням, що я їм все підряд, все те, що хочу. Пережираю, солодке. І я хотіла ходити на тренування не для того, щоб там... аж там схуднути чи що, а щоб знову замотивуватися і нормально харчуватися. Але якщо нормально харчуватися і ходити на тренування, то це означає логічно схуднути. Ноги забилися. Так що, дівчатка, хоч попереду і не літо, а зима, і ніби можна заховатися за курточками, але не забуваємо, що через півроку весна і треба знову буде целюлітну дубцю приводити в форму. Тому ліпше її не запускати, так як я запустила. А що, розпаскудишся з цими ритмами харчування і все. І... потім дуже тяжко зібратися, так що беремо себе у форму, починаємо пити багато, багато води. Ох, чоловік мій теж, привіт, теж на тенісі. Починаємо їсти менше різного гавнюшка і замотивовуємося. Ой, ку-ку. Надіюся, що... з таким образом життя я хоч трішки вас зможу замотивувати, підняти свою дубцю і почати хоч щось вдома, трішечки ножками двигати, трішки прес покачати, трішки не їсти, десь чомусь відмовитися. Треба і я буду вчитися заново, бо я ж говорю, що мій образ життя, як я раніше я щось таке шкідливе їла, то наступного дня у мене був розгрузочний день. А зараз кожен день не розгрузочний. От тому вчимося заново, і я з вами, і ви зі мною. Давайте харчуватися, давайте десь ходити. Хто не може ходити, фінансово собі не може дозволити, давайте займатися вдома.
Давайте, давайте піднімати дубці і разом будемо щось робити з цим. З таким розгульним образом життя. А хто тренується і нормально харчується, то вам респект і від мене. Вподобайка дуже велика, ви дуже великі молодці. А хто не тренується, це не привід засмучуватися. Треба брати свою силу волі в кулачок і займатися, займатися, займатися. Тому давайте разом. Хто не знає, що, як, не знаю, можливо, я в чомусь поможу, хоча в харчуванні я сама така, що харчувалася по меню, не по своєму. Я купувала марафон, хто не знає. Потім в чаті дівчата з того марафону, що ми купили, ще якісь марафони покупляли і поскидали. Тому худла сама на марафонах. Зараз я харчуватися буду плюс-мінус. Намагатися якось правильно і займатися. І не знаю, подивимося, що з цього вийде. Завтра я зранку знімлю, скільки я важу, щоб розуміти, що до чого. Класно би було заміри знову зміряти і зробити, щоб зрозуміти, чи щось продвигається, чи ні. Бо вага може стояти, а сантиметри можуть входити. Так що, дівчатка, я вірю в нас, можливо, і хлопці теж, ну не обов'язково дівчата, можливо, я і хлопців мотивую. Тому я вірю в те, що ми разом зможемо прийти до нормального способу життя, до нормального життя, нормального харчування, якісь фізнагрузки, і зробимо наше життя цікавіше, активніше і більше здоров'я. Тому вже наговорила на 8 хвилин. Дякую за перегляд, дякую, що були зі мною, дякую, що пишете коментарі, дякую, що підписуєтесь на канал, дякую, що підтримуєте. Мені дуже приємно читати такі щирі, приємні коментарі, душевні. Ну реально, так приємно постійно чути від вас підтримку. Мені дуже-дуже приємно. І мені дуже приємно, що вам подобається той контент, який я роблю. І я надіюся, що нас буде з кожним місяцем, з кожним днем, буде все більше, більше і більше. Тому, хто не підписався, підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше. І що, до зустрічі в наступних влогах. Пока! Надіюся, якась інформація була корисною. І цей день був цікавий. Ну і все. Смачненький чай зелений. Із лимоном і імбирем, імбирем. І чекаю чоловіка, включаю серіальчик. І максимум, що я з'їм ще, можливо, яблучко, а можливо і ні. Постараюсь нічого не їсти. Треба якось мотивуватися.